Кілька слів про хостел, в якому я зупинявся в Сан-Хосе, щоб переночувати. Називається Tranquilo Backpackers, і ліжко тут коштує від $10 за ніч. Також в це входить безкоштовний інтернет, сніданок і хороша атмосфера. Тут дуже приємні люди, тому раджу всім, хто буде в Коста-Ріці, в Сан-Хосе, зупинятися в цьому хостелі. Hello, my name is Robert. Mi nombre es Janet. Hi, I'm from Canada. My name is Pam. На ресепшені мене попередили, що з фотоапаратом навіть по центральній вулиці не варто гуляти, тому, мабуть, доведеться його зараз пакувати в рюкзак. Забігався. У мене до відправлення автобуса 7 хвилин, а тут така черга, я навіть не знаю, треба буде зараз людей просити, щоб вони мене пропустили. Автобуси, ну я б не сказав, що суперкомфортабельні, але може навіть краще, ніж в Україні. Побачимо, мене чекає 5,5 годин подорожі. Зупиночка 15 хвилин, тому треба щось пити, пожрати, бо я тець голодний. Що можна швидко перекусити в Коста-Ріці? Так, ці штучки від Белла Донна. Перший серфер моєї подорожі.